У день аварії Василь Віталійович проходив службу в окремому батальйоні хімічного захисту. Його військова частина розташовувалася поблизу атомної станції. Вона була поставлена зразу возле станції, потім перенесли її в другий поселок, а потім в Оранає. Понімаєте, як вам сказати, дуже багато людей зря послали, не потрібно було. Міліції, прокуратури, СБУ, навіть будь-це, хіміки, пожарники в основному працюють над цим. Понімаєте, а нас заставляли дезактивація. І треба було одну ціль – саркофаг. Саркофаг було встановлено 14 грудня, 35 років тому. Відтоді це день пам'яті і день надії на те, що майбутні покоління будуть врятовані. На превеликий жаль, пройшло вже 35 років, і за чорнобильців мало хто пам'ятає, особливо молоде покоління. Так вже склалося життя. Ліквідатори ціною власного здоров'я і життя на той час віддавали свій обов'язок перед державою. Всі ми виконували свої завдання, тоді ніхто не знав про те, що жде нас, не знав ніхто про які пільги, але виконали свій обов'язок перед державою. Тоді, у 86-му році, люди виїжджали з Чорнобиля та Києва. Ці часи згадує голова Сумської облради, який у складі будівельної бригади зводив житло для переселенців. Коли я приїхав в Київ, то Київ був пустий. Люди на железній дорозі, на всіх установках хотіли покинути Київ, тому що ніхто не знав, що це за трагедія і яка буде послідовність. У Сумській області мешкають 6 тисяч ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Аби подякувати їм за подвиг, сумчани прийшли до скверу чорнобильців. Вони йшли рятувати тоді не тільки нашу країну, не тільки нашу область, а весь світ, тому що ця катастрофа тоді мала наслідки всесвітнього масштабу. Ті програми, які сьогодні існують, це програма «Милосердя», програма одноразової допомоги. Це та невеличка допомога, яку ми здійснюємо і працюємо над якою для наших ліквідаторів. Зараз у Сумській області живуть 12,5 тисяч постраждалих від вибуху на ЧАЕС. Це люди, які насамперед потребують уваги і лікування. Цього року для соціального захисту чорнобильців Сумщини з державного бюджету виділили майже 30 мільйонів гривень. З обласного – ще 3 мільйони. Виділяємо кошти з обласного бюджету на ліки, на ремонти, придбання медичного обладнання для диспансеру радіаційного захисту населення. Тому ми обіцяємо і надалі опікуватися та підтримувати чорнобильців. На найближчій сесії обласної ради ми підготуємо звернення від обласних депутатів до вищого керівництва країни щодо прийняття державної програми забезпечення житлом саме постраждалих від аварії на ЧАЕС. Мітинг завершили хвилиною мовчання за загиблими ліквідаторами. До меморіалу сумчани поклали квіти. Олексій Туча, Руслан Павлов, АТВ.